на нашу радость, Америка і Європа нині викинули із архівів такі документи, що ми розплескали руками. Оказується, то, що русини обладають правами, то, що ми говорили, твердили, вияснилося, підтверджується архівними документами. Я не буду говорити про те, що американці відкрили архів, де вказали, що Бандера був лічним агентом Гітлера. Це для них катастрофа. Це на наше питання, ми говоримо про друге. Виявилося, що наші русини у 38-му році, коли виділи, що вони вже на апогеї державотворення, що скоро буде в нас Подкарпатська Русь автономна в составі Федеративної Чехословакії, бо вже в ноябрю 38-го законом 328 Чехословакія превратилася в нормальну федеративну державу трьох республік – Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь. І це було не воєнним переворотом, майданом, а точним путем через голосування, тобто парламентським путем. В результаті ми на 38-й рік отримали право тепер уже робити вибори і вибрати свій парламент. Що це стало, сообщають архівні документи. В кінці 38-го року Гітлер і його Абвер усіх вольно шатаючихся бойовиків по Європі предлагає піти на Подкарпатську Русь і захватити власть від русинів. Так свідчать документи. І сюди прийшли великі активісти, потім перейшло границю із Польщі 3000 бойовиків, нелегалів, і вони образували Карпатську Січ, в якій було написано, і у їх правилах було написано, що вони мають не тільки бути похожі на СА, тобто штурмові отряди німецькі, а ще й більшу мати силу. Це документи, я говорю тепер голосом документів. Наконець, коли русини упознали, що йде опасність захвата власти від русинів, 14 марта Берлін придумав операцію Грюн. Зелений німецької, на котрому тогдашній Тіссо об'явив незалежність Словакії, а 14 марта то об'явив на вулиці Августин Волошин. Но Августин Волошин добавив, я прем'єр-міністр, я не можу об'являти незалежну державу, то зробить завтра Сойм. Це був Сойм. До сих пор документів не є. Просто не є. Бо тому що Августин Волошин вже на убиту 12 у Бичкові служив службу. У 3 години вже був у Сігеті румунському. У ті телеграма прийшла. Коли міг бути Сойм? Значить, лише до обіда. А коли був, що там? А не було. Це був він легітимний. Документи не доказують. Тобто на нинішній день не є доказів, що Сойм взагалі существував. Правда, подкинули нам тепер ложний один документ, на мій погляд, ложний. Будь-то би Августин Волошин посилає у Берлін телеграму. Я єсмь ерсте президент, тобто перший президент Карпатської України, і я благодарю Берлін за те, що ви нас освободили, подразуміваємося від Чехії, і ми готові, щоб стати протекторатом Германії. От такі документи. Щось стало 15 марта. 14 марта, коли русини узнали, що готується переворот, наші хлопці в складі Чехословацької армії, 3000 бойовиків, арестували прямо в касарнях, обезоружили і держали їх під контролем. Арестували Карпатську Січ і Шухевича в'єдно, но 15 числа були вже випущені, тому що всі розбігали, в тому числі і Августин Волошин. Щось стало далі. Ми знаємо, що мадяри позахвачували тих розбігнувшихся бойовиків і всіх вернули полякам, польській державі. Як знаєте, була трагедія, що поляки вмісто того, щоб своїх людей прийняти, котрі були в плену, як казало бися, замість того, аби їм вернути гражданство, поляки всіх розстріляли. І ми тепер кажемо, а хто герой? То ті, що були арестовані, або герої наші русини, котрі не дали довершити розпочавшийся державний переворот. От чому нові документи пішли в інтернет, переведені на українську мову, на русський язик, на мадярське, вони на німецькому язикові. Все ми активно говоримо.